На Харківщині триває підготовча робота зі створення регіонального ландшафтного парку «Смарагдове джерело». Напередодні пройшло перше засідання робочої групи, на якому обговорювали, як прискорити початок його діяльності. Подробиці далі. Смарагдове джерело – парк, який буде створено на площі понад 6 тисяч гектарів на територіях Безлюдівської, Височанської, Мерев'янської, Південно-міської та Харківської територіальних громад Харківщини. Это как бы необходимо, я считаю, для всех нас, жителей города Харькова и окрестностей области, создание такого природного парка. Потому что на этой территории очень много природных и краснокнижных растений и животных. И как бы, это будет содействовать и способствовать сохранению природы в дальнейшем. Ініціювали створення парку мешканці громади. Усі, крім Харківської, ухвалили такі рішення на сесіях селищних рад. В течение предыдущего года жители собрали больше 80 тысяч гривен на оплату документов, необходимых для создания этого парка. Оплатили, университет выполнил научное обоснование, запроектировал эти территории и передал все в департамент. Спочатку з узгодженням зволікав департамент захисту довкілля обласної адміністрації. Після створення робочої групи, до якої увійшли активісти і чиновники, справа зрушила з місця. Тепер територіальні громади мають ідентифікувати земельні ділянки, що знаходяться на території майбутнього парку, але яких немає у земельному кадастрі. На засіданні робочої групи узгодили з представниками громад, що це має бути зроблено протягом місяця. Більше питань виникло до представників жовтневого лісництва. Майбутній парк має зайняти 13% території лісового господарства. Це викликає занепокоєння лісівників, оскільки обмежить їх діяльність. Якщо наложити обмеження в роботі підприємства на цю площадь, то це существенно ускладнить або обмежить роботу підприємства. І тут потрібно нам зараз експерти, наші спеціалісти, ізучають, наскільки це буде тяжко. Или наоборот, легко для нашего предприятия пережить. Также специалистами изучается вопрос украинской дотильности тех или иных делянок, выделения их в ПЗР, заповедный фонд. Поскольку для нас не до конца ясно принцип, да, почему именно дубы возрастом 80 лет нужно защищать таким образом посреди лесных массивов? Почему именно эти дубы и эти делянки, а не все остальные или всю площадь, если она, ну, эта площадь имеет ценность для защиты? Потому что если этого не сделать, эти дубы через пару лет в Европу уедут досками. Тож робоча група, створена на державному підприємстві, має вирішити, скільки червонокнижних тварин та рослин у лісі, та перевірити стан та вік дерев. Це дуже велика робота. Більше 5 тисяч гектарів необхідно спеціалістам підприємства. А їх на підприємстві у нас не дуже багато спеціалістів. Також є і робоча їхня, да, непосередньо обов'язаності вилучити для того, щоб обійти ці всі участки леса, да, самим собственными глазами убедиться в том, что действительно там есть краснокнижные растения или животные. Зимой выполняют физическую часть работы. Во многом не представляется возможным. Це викликало обурення громадськості, адже, на думку активістів, лісівники не зацікавлені у створенні парку. Перевірка наявності рідкісних тварин та рослин не є їх компетенцією. Ба більше, за твердженням представників громад, на території господарства триває вирубка дерев. Вирубка почалася з сентября місяця і закінчилася 25 декабря. За це час, значить, може ви скажете, скільки ви вивезли і на яку суму? Тому що це вже кримінально. Уже просто так вы никак не можете пройти. То, что здесь есть, значит, смотрите, за это время, короче, вывезено на 6 миллионов. Вот одна машина совершала в день 5 рейсов, причем по одной накладной. Незаконность вырубок представник лесового господарства заперечує. Земли, леса, которые... на которых планируется этот региональный парк,
находятся в рекреативно-оздоровчій зоні. І ми не ведемо господарську діяльність в плані рубок головного користування. Ми ведемо лише санітарні рубки, сплошні і виборочні. Будь-яку вирубку треба припинити, поки обговорюється створення парку, впевнені члени робочої групи. Якщо ви зараз готові призупинити там будь-які дії свої, певні рубки на даний на этот год, который вы там сейчас пропланируете, пожалуйста, теоретически, ничего не угрожает. Фактически вы соглашаетесь с режимом регионального парка. Если вы призупиняете там дії, певні діяльність, можете думати. Но если вы там продолжаете вести, я лично присутствовал на санитарной выборочной рубке, честно вам скажу, это преступление. Я пока не жду от бесхоза другую риторику, не потому что там были вырваны товарные бубы, там, которые там, вот, а потому что как минимум после завершения санитарной рубки, а все рубки заканчиваются в том году, не были без верхушек, сломанные, пошкодженные дерева. Более того, они не были внесены в пересчетную ведомость, на них не было пересчетной ведомости. Поэтому я считаю, что деятельность, она просто преступна с точки зрения ведения лесного хозяйства и с точки зрения создания объекта ПЗИ. На території майбутнього парку будуть розташовані три зони. Зона заповідна, от якраз там, де локалізовані рідкі рослини, животні і гриби. Вторая зона – это рекреационная, учитывая расположение нашего парка, рекреационная зона очень большая. Целые участки, вот Бабаевский участок, например, он весь в рекреационной зоне, потому что он очень активно используется местным населением. И поселков, и Харькова, вот Жихарский вот лес тоже очень сильно используется. Это ведет к определенной деградации. Сообществу нужны определенные меры для того, чтобы их восстанавливать. И будет зона хозяйственного использования, там, где будет продолжаться хозяйствование традиционными методами. В том числе в зону хозяйственного использования мы отводим луга. Луга возле Безлюдовки, в пойме Уд. На лугах власники земель зможуть косити сіно, випасати худобу. В рекреаційних зонах будуть обмеження щодо ведення господарської діяльності, видобутку корисних копалин, уранки земель, особливо в заплавах річок. Це все станеться, коли обласна рада ухвалить остаточне рішення щодо створення смарагдового джерела. Для цього треба вирішити всі бюрократичні питання та зібрати необхідні документи. На це робоча група виділила громадам та лісництву один місяць. Оксана Кириченка, Євген Сєріков. Вечірні новини.